Ну, а ми продовжуємо ранок вдома медичною темою. І зараз дізнаємося неймовірну історію анестезіолога з Чикаго Рома Стівенса. За свою більш ніж 35-річну кар'єру офіцера-медика у морській піхоті США він служив у Середземному морі, Афганістані, Східній Африці і Україні. Під час повномасштабного вторгнення Ром Стівенс вже втретє приїздить до України. Наша колега Ірина Хоменко зустрічалася з Ромом і поговорила про його допомогу українським лікарям і військовим. І не тільки. Роме, дякую, що ви доєдналися до нашого ранкового шоу. І я б хотіла з вами поговорити про ваше життя, про все, що ви робите в звичному житті. І перше запитання моє буде таким. Розкажіть трохи про ваш шлях, про вашу кар'єру цивільного та військового медика. Тож мене комісували до американських збройних сил як військового медика 1978 року. Це відбулось, щойно я вступив у медичний університет. Згідно з нашою системою, поза як навчався за стипендією, я мав зобов'язання і погодився приєднатись до армійських лав після інтернатури. Став анестезіологом і спочатку служив на флоті протягом 4 років під час холодної війни, а потім залишався в резерві. Я викладав, навчав інтернів. Протягом 5 років я був далеко від дому на Середньому Сході та в інших місцях, зокрема в Іраку, Афганістані, Східній Африці. 2 роки командував медичним батальйоном корпусу морської піхоти та більшість часу служив штабним офіцером, консультував генералів та адміралів з медичних питань. Моя остання військова посада – старший лікар США у Східній Африці протягом року. Я займався питаннями транспортування пацієнтів з Африки назад до Європи, співпрацював з іншими іноземними військовими лікарями – французами, німцями, італійцями, японцями, іспанцями. Тоді біля берегів Джибуті був фрегат «Гетьман Сагайдачний», і одного із солдатів цього фрегата госпіталізували французькі військові, тож я відвідував його і поспілкувався телефоном зі старшим українським військовим лікарем, який тоді перебував у Севастополі. Це був 2014 рік. Я знаю, що ви вже втретє приїжджаєте в Україну, це правда? Поділіться враженнями від нашої країни під час повномасштабного вторгнення. Я періодично відвідую Україну з травня минулого року. Раніше двічі їздив до Одеси в 2011-2012 роках з американським флотом для навчань «Сі-Бриз». Тож я мав певний контакт з Україною. І, звісно, у моєму рідному Чикаго велика українська діаспора, тож знав дещо про Україну перед тим, як приїхати сюди. Я бачу, як швидко змінюється ваша країна, і бачу багато молоді на вулицях міст, зокрема Львова. Це, беззаперечно, дуже патріотичні та залучені до того, що відбувається в Україні люди. Мої друзі, українські друзі, роблять щось, аби допомагати своїй державі. Багато з них служать у ЗСУ, або ж їхні члени родин залучені до війська, тож вони підтримують їх, надсилаючи військові речі, обладнання, їжу. Ще у Львові ми бачимо солдатів, які приїхали з фронту, у відпустки, солдатів із пораненнями. Ми відвідували поранених військових у шпиталях, а також постраждалих цивільних. І я бачу, що ви дуже згуртувалися. Схід та Захід стали однією країною. Багато молоді бере на себе відповідальність за те, що відбувається в Україні. Ви можете побачити це на прикладі президента Зеленського та його уряду. Більшість із них дуже молоді, молодші за 40 років. Вони дуже проєвропейські у своєму світогляді, дивляться у майбутнє, в бік Євросоюзу, НАТО. І мені видається, люди розуміють, що багато речей має змінитись у вашій країні, і ці зміни йтимуть від вашого покоління. Це справді хвилююче бути у цей час тут, незважаючи на війну, звісно, і трагедії, особисті трагедії. І, звичайно, ми дуже вдячні за вашу підтримку для нашої країни і наших людей. Це дуже-дуже важливо. Отож, наступне питання. Цього разу ви приїхали в Україну цілою командою. Хто долучився до цього десанту?
So the team came from the Society of Critical Care Medicine. Це команда від Society of Critical Care Medicine з головним офісом у Чикаго, де я живу. До Львова нас приїхало 9 людей разом зі мною приблизно на 12 днів. У команді 6 професорів з анестезіології та реанімаційної медицини зі США. Більшість із них – не американці. Лідер нашої групи родом із Колумбії. Також у нас є мексиканський професор. Один професор з університету Джона Гопкінса у Балтиморі з Мінська, інший професор, котрий працює в Лос-Анджелесі, родом з Одеси. У нас, направду, інтернаціональна команда, але з американськими паспортами. Наша мета – навчити ультрадіагностиці та роботі на апаратах, на яких її проводять, аби краще досліджувати серце і легені. І ви навчаєте українських лікарів та студентів, так? Так, ми вчимо українських лікарів. Декотрі студенти приходять подивитись і допомогти як волонтери, однак наша мета – навчити саме українських лікарів. Я тут з лютого і, як ви знаєте, подорожував Україною та навчав лікарів у різних містах іще до приїзду іншої частини команди. І я досі тут, досі навчаю. Ми фокусуємось на використанні пристроїв УЗД, аби оглядати серця та легені, і це порівняно новий спосіб для українців. Це важливо, адже таке дослідження дає лікарям багато інформації про діагнози та дозволяє їм вирішувати, що робити далі. До того ж, доволі швидко. Без рентгена, комп'ютерної томографії. І більшість УЗД-девайсів порівняно невеликі, тож їх можна використовувати у швидких або дуже близько до фронту. Гадаю, дехто з ваших українських військових лікарів уже користується цим методом близько до фронту на Донбасі. На вашу думку, чого сьогодні потребує українська медицина і лікарня? До мене інформація надходить від українських лікарів із наших численних розмов з ними за останній рік, і вони кажуть, що ваша медична система потребує реформування. За їхніми словами, від здобуття незалежності українська медична система не сильно зазнала змін. Вона все ще дуже пострадянська, відчуває брак коштів. Найімовірніше, є дуже багато лікарень і лікарняних ліжок, які не працюють ефективно, а системі не вистачає на них грошей. Приміром, Україна використовує 7% бюджету на медицину, хоча в Європі це у середньому 10-11%. Тож медична система в Україні недофінансована, а це означає, що лікарі та медсестри не отримують достатньо коштів на життя. Наприклад, анестезіологи отримують в еквіваленті 500 євро на місяць, і цього недостатньо, аби прогодувати родину з 4 людей. Це спонукає їх залишати країну та їхати до Західної Європи або США чи Великої Британії, щоб заробити. Деяких це спонукає кидати медицину і йти у сектор інформаційних технологій або інші галузі, де вони можуть більше заробити та мати кращі зарплати. А ті, хто залишається, на мою думку, дуже віддані своїй справі. Вони справді люблять медицину і люблять піклуватися про своїх пацієнтів. Ці люди – справжні патріоти України. Мені видається це дуже зворушливим та сміливим – бачити таких українських лікарів і медпрацівників. Утім, гадаю, всі вони погодяться, що систему треба змінювати та реформувати. Ми сподіваємося, що це буде дуже скоро. Це дуже складно робити у розпал війни, але я вважаю, що зараз хороший час, аби будувати плани, адже зараз опозиція підтримує уряд у його діях, тож потрібно сформувати комісію для вивчення медичної системи і вирішувати, що робити далі. Позаяк є безліч моделей та систем, котрі можна використовувати як приклади. Зокрема, чеська медична система або ж німецька чи швейцарська й інші європейські системи. Ви можете подивитись на чехів, поляків, литовців, побачивши результат реформування їхніх медичних систем, і винести для себе, що має бути зроблене. Адже всі розуміють, що зміни неминучі, якщо ви хочете досягти стандартів Європейського Союзу. Ми також знаємо, що ви амбасадор благодійного фонду Help Ukrainian Hospitals. Розкажіть трохи про обладнання, яке закупив фонд для наших військових медиків. Sure. Well,
А вже ж, ми маленька організація, заснована українським лікарем Владиславом Дієвим. Він сам із Дніпра, але разом з дружиною та дітьми 8 років тому приїхав до США і зараз працює лікарем у Штатах. Але коли почалась війна, він хотів якось допомогти своїй країні. Сам не міг повернутися, адже має 3 дітей і роботу в Америці. Також він допомагає своїй мамі та бабусі, які стали біженками. Тож Владислав заснував благодійну організацію HelpUkrainianHospitals.com. Спершу ми допомагали 3 недофінансованим лікарням у Дніпрі, зокрема лікарні номер 8, лікарні швидкої допомоги та лікарні номер 16. Ми надсилали їм кошти для купівлі обладнання, також купували їжу для лікарів і медсестер та ліки для ментального здоров'я, котрі надавали солдатам із посттравматичним стресовим розладом. І потім я вирішив сам приїхати. Ми закупили маленькі портативні апарати УЗД. Можу показати один такий. Хвилинку. Це компактні пристрої, що можна тримати в руках. Має ось такий вигляд. Як екран можна використовувати iPhone або iPad. За допомогою нього можна оглянути серце чи легені, живіт, печінку, нирки, якщо ви знаєте, як ним користуватися. Він коштує майже 2500 американських доларів. Ми купили багато таких, і я привіз їх українським лікарям. Звичайне УЗД-обладнання, що є в лікарнях, доволі дороге, зазвичай понад 50 тисяч доларів, а ці пристрої значно дешевші, і вони портативні. Звісно, зображення, котре вони передають, не таке хороше, як у лікарняних апаратів УЗД, та вони цілком підходять для деяких видів діагностики і можуть використовуватись, як я вже казав, у швидких та у військових пунктах допомоги, наближених до фронту. Ще хочу сказати, як ви знаєте, американці дуже підтримують вашу країну, і не тільки вони, а ще британці, канадійці, поляки, литовці, німці. Насправді німці підтримують Україну більшою кількістю грошей та інших речей за будь-яку іншу європейську державу. Окрім Сполучених Штатів Америки. На жаль, у них трохи погана комунікація, та вони підтримують вашу країну. Одна думка, котру доношу щоразу, коли зустрічаюся з українськими лікарями, це пояснення, чому я тут. Причина у тому, що Україна демонструє всьому світові, варто боротися за свою свободу, попри біль. Ви боретеся за наші спільні ідеали демократії, і саме тому вільний світ підтримує вас, адже ви робите те, про що інші люди лише говорять. Українці страждають від війни, але ви сильні, і мені очевидно, що ви любите свою країну, культуру, мову, ваші страви, релігію. Коли бачиш, як українці носять на вулицях вишиванки, у вас навіть є день вишиванки. Так. А у вас є, до речі, вишиванка? Так, у мене їх декілька. Ми допомагатимемо і не зупинимось. А ще хочу сказати, що зустрів дуже багато волонтерів з Америки, Британії, Нової Зеландії, Португалії, і всі вони тут з тієї самої причини, аби українці знали, що ми підтримуємо вас і вашу боротьбу. Тому що це важливо для вільного світу, для всіх демократичних країн. І, як я сказав на початку, ми переможемо. Ми виграємо цю війну разом. Разом. Для нас це дуже важливо, що ми все це проходимо разом. Дякую за вашу підтримку. Що справді цікаво для мене, повертаючись до вашого першого запитання, це те, що я тут спостерігав. Бачу, як ваша країна дуже швидко змінюється, гуртується, особливо молодь, що бере відповідальність на себе. І дуже цікаво за цим спостерігати, тож це і є причина, чому я продовжую до вас повертатися. Незважаючи на страждання війни, зараз дуже захоплюючий час перебувати в Європі, у вашій країні. Я бачу вашу державу як майбутнє Європи, як центр тяжіння Європи, що зсуватиметься на схід у бік Польщі та України. Україна – велика та важлива країна. Сподіваюсь, що стан речей швидко зміниться, аби зберегти ваші таланти. І ваша молодь, освічена, розумна та енергійна, її не будуть зневажати. Вони можуть залишитися тут і допомагати змінювати систему, не лише медичну, а й журналістську, освітню. Ну, ви –
це знаєте краще за мене. Дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу допомогу. Для нас це дуже важливо. Бажаю гарного Великодня і слава Україні! Слава Україні! Героям слава!